найме для нас всіх мешканців це якось ну, виглядає на якісь договорняки. І почути ще одне питання, чому тітушки почали себе відчувати вершиною такої, знаєте, харчового ланцюга. Чому знову все відкатується назад? Де ці, ну, ці чесні правила? Как вы считаете, ну, сочетаются европейские ценности, ну, с такими радикальными методами? А какие, принаймні, радикальные методы? Ну, уничтожение забора. Как... А забор был? 400 штук. Забор був уже по документам проведен. Вот я вам вопрос задал. Считаете ли вы, сочетаются европейские ценности? Я рахую, что европейские ценности, по европейским ценностям мы не можем чіпати какую-то вещь, которая кому-то належить, правильно? Європейське це не забор, а не живое дерево. Дивіться, стоїть автомобіль, ми його не маємо права чіпати, тому що в нього є власник. Якщо в нього немає власника і він заважає руху, і ми не можемо знайти власника автомобіля. Навіть поліція не знає, а не кажуть. Так, якщо поліція не діє, що ми маємо робити? Самосуд положить. Ні, це не самосуд. Це не самосуд. Провокатори. Це активна. Це активна відповідь громади. Розсмотрена в головному суді. Ценності європейської, це чоловік назвав забор, а не дерево. Я не можу відповісти на ваше таке, знаєте, питання, яка, ну, це судова і це юридична еквілібристика. Ну, ви так мені задали питання. Але це була активна відповідь громади на такі дії. І я вам кажу, що не було в подумках ламати той паркан. 90% змусили громаду ламати той паркан незрозумілі хлопці, які накинулись балончиками. Для прикладу, була одна така подія, коли стояла сім'я, на зупинці стояла чоловік і дитина років 15-16. Після того, як почалася потасовка, ну люди ж вони не дурні, вони нас бачать. Мати, це була така епічна картинка, мати просто без слів взяла у хлопців сумки, їх сумки долучилися до громадської відповіді. Ось і все. Якщо це дуже така цінна і цікава інформація, ми вважаємо, на думку громади, пострадавша була людина з візком Морозова. Ми відновили все це. Ми їй відшкодували збитки. Ваші головні вимоги? Наші головні вимоги?